є те, що руйнуються так звані громадянські права. Свобода слова, якої вже нема в Україні. Ну, щоб ви розуміли, просто так на мить собі уявили ситуацію. От вибори, в нас майже кожних півроку відбуваються вибори. Вибори в одній, там другі, чи там кожен рік. От я безпосередньо займаюся тими питаннями, оскільки, скажімо, я головою політичної партії і особисто там підписую бюджет на виборчу кампанію. То щоб ви розуміли, провідні українські канали, я не буду деталі влазити, оскільки тут камери мене знімають, потім можуть до суду мене притягнути, але навіть можу вам показати реальні розцінки. Ні, я перепрошую, Це свої. Свої. Вони теж свої знімали. Ні, я просто. 20-річна політична діяльність вимушує мене тримати себе в відповідних рамках, десь там на каві я вам все розкажу, а зараз те, що можу розказати. Можу оперувати лише офіційними фактами. Працюйте. Можу оперувати лише офіційними фактами. Але так приблизно. Провідні українські телеканали. Одна секунда політичної реклами. Це приблизно 1000 євро. Я не оговорився. Одна секунда. А тепер ви собі так уявіть. Згадайте, оті останні вибори, якщо хтось, ви ж, напевно, маєте дивитися, і ви собі просто уявіть, не просто 15-20 хвилин, а скільки часу протягом 3-4 місяців щодня і не по одному каналу. Щоб ви розуміли, ті, хто війшли, там, умовно кажучи, там, в сімірку, так? То приблизно менше як 100 мільйонів на ці вибори не витратив ніхто. Це, так знаєте, це такий найпрохідніший бал суми, які витрачалися на цю виборчу кампанію. Саме на телебаченні безпосередньо. Отже, ми маємо зараз ущемлення свободи слова. Ми маємо сваволю міліції. Ну в житті такого не було. Що люди не могли вийти і протестувати проти, скажімо, якихось будь-яких позицій. Медведєв приїжджає в Україну, читає лекції в університеті. Ну, в нормальній країні ми подаємо офіційну заявку «Свобода». Виходимо, студенти виходять. Даємо клич тим, яких відібрали на зустріч з Медведєвим, щоб вони прийшли в вишиваних сорочках. Але ж, виявляється, відбирали то спеціальних людей за всіми тими кагебістськими старими шинормами. І нас навіть не допускають до університету. Навіть не допускають. Просто, щоб постояли люди, отак, струнку, і потримали плакати там. Росія, руки геть від України. В цілому світі. Тобто нам вже і цього не дозволяють. Як тоді трактувати? Власне, все те, що твориться зараз в Україні. Поліцейська держава. Реально робиться поліцейська держава. Може, вони через своє глупство не розуміють, що такого робити не можна. Ну, але вони такі речі роблять. Коли мене викликають на допит по кримінальній справі по 27 квітня, пікет під Верховною Радою, коли затверджувалися ті угоди по Чорноморському флоту. Ви уявляєте, до якої маячні вони дійшли, коли вони мені казали, я кажу, ви за чого мене викликали? Розкажіть про свою партію. Я кажу, ви що, подивіться статут, почитайте собі. А для чого партія створена? Подайте нам, будь ласка, списки всіх членів партії, рік народження, місце проживання, номер телефону. Я говорю, ви взагалі бомбанулися, вибачте за таке слово. Про що ви говорите? Більше того, це не тільки мені, кожного обласного керівника викликали, і давай їм нібито відкрита кримінальна справа, і на основі того давай їм ту всю інформацію. Я кажу, що сталося? Чого мене питаєте, допитуєте? Ви розумієте, на вулиці Шовковичній в Києві під час того мітингу поламали якісь деревце, якусь березу зламали. Ну і значить, управління природоохоронних ресурсів якби виставляє якісь претензії. А ви знаєте, що писало в приписі, коли затримували Мохника, Іллєнка, Мірошниченка?
в приписі міліції було написано, до речі, історія з тим, як їх затримували. Мохник, Андрій Мохник, це є керівник Київської організації «Свобода». Мохник підписував особисто подання на проведення акції. Тобто для того, щоб провести будь-яку акцію санкціоновану, в Україні достатньо просто підписати заяву. І протягом, не пізніше, як за добу до акції, треба цю заявку подати. Подати цю заявку потрібно в місцеву адміністрацію, що і було розроблено «Свободою». Там мали бути написані відповідальний і його координати. Було написано Андрій Мохник і його мобільний номер телефону. Дзвонять до нього через деякий час. Очевидно, було вже пішло політичне замовлення відкрити кримінальну справу. А відкрити кримінальну справу для того, щоб залякати не нас, свободівців, а залякати інших людей, щоб вони завтра вже не виходили на вулиці. І ніби це все задекларувати, показати, по телевізору показати, мовляв, будете виходити, проти вас будуть відкривати кримінальні справи. І йому дзвонять, прийди до нас на допит. Мохник правильно сказав, повістка. Офіційна повістка, я з адвокатом прийду. Добре. Що робить міліція? Маючи його мобільний телефон, присилає, а ви знаєте, в Україні є місце проживання, є місце прописки. Присилає йому на місце прописки, де він не проживає, де він зареєстрований, де проживає його сестра з дітьми. Приходить міліція, тероризує тих дітей, хапає їх за шкірку, питається, де мохники, чого він переховується. Це при тому всьому, що в них є мобільний телефон його. Більше того, мало того, що можна просто набрати, натискати клавіші і передзвонити до нього. Так для міліції нема проблем подзвонити в відповідну структуру, і вони визначають, де об'єкт, який має телефон, знаходиться ну, до точності до 10 метрів. При тому всьому тероризують дітей, тероризують сусідів. Більше того, маючи його мобільний телефон, в 7 ранку 1 травня прибираються з наряду, в наручниках виводять його. З ліжка забирає. Коли на запитання, що, як, чому не можна було це по-людськи зробити, відповіді жодної немає. І в приписі, ви тільки вдумайтеся, що вони написали. Я не зможу зараз дослівно процитувати, але приблизно було написано так, що інкримінується пікетуючим те, що там 27 числа в такій-то, такій-то годині вони викрикали гасла, суть яких зводилася до того, що вимагали в посадовців державної влади виконати необґрунтовані бажання пікетуючих. Тобто гасла «Ні російському Чорноморському флоту» міліція для себе вже визначила, що це є необґрунтовані гасла для влади. Знаєте, мені тяжко навіть це назвати. Маячня, дебілізм, демонстрація зверхності, вседозволеність, я вже навіть не можу сказати що. Тобто людина, яка виходить з іншими думками, ніж це має влада, це виявляється, вже навіть не суд встановлює, а просто міліція каже, що це є необґрунтовані гасла. А знаєте, в мене тут запитання, яке виникає. А що вони 5 років робили, помаранчева влада? Що не можна було за 5 років з тої міліції зробити нормальних, порядних людей? Поясніть мені, будь ласка. А це означає, що 5 років – це не тільки приклад міліції, а й будь-які галузі нашого життя можна викреслити. І коли сьогодні люди питаються, а що, а як, то я можу сказати, що 2010 рік – це не просто для нас має бути як 2004-й. Це є в десятки раз гірше, ніж в 2004-му. Це навіть в десятки раз гірше, ніж в 91-му, щоб ви розуміли. Тобто при теперішній ситуації просто все треба починати спочатку. Люстрація не проведена. Міліція, Служба безпеки, суди – це все старі радянські кадри. Нікого не поміняли. Не навчили, не подали, скажімо, того стрижня, як би мала держава розвиватися, не подали світла, до якого треба стриміти. Ну, напевно, я не знаю, перше.